гра, так грубо кажучи, та вона вже зіграна. Основні карти вони вже розкладені, і власне навіть ці перипетії пов'язані з дебатами, які мали б відбутись та 14-го, як запропонував Петро Олексійович, які можливо відбудуться 19-го, як запропонував Володимир Олександрович. Ну, мені здається, що ці перипетії вони особливо не повпливають на електорат, тому що якщо ми подивимось навіть результати першого туру, офіційні результати від ЦВК, то там ну, величезний розрив. А якщо подивитись тим більше на результати, наприклад, того самого соціологічного опитування групи «Рейтинг», так, де знову ж таки 70 на 30, ну, тут вже я не знаю, що має трапитись, щоб дійсно щось змінилось в цій грі. Тому, насправді, мені здається, що дуже важко вже повпливати на результат другого туру. Ну і будемо бачити, як то буде. Зеленський, перш за все, шоумен. Та? І людина, яка фактично цей ідею з Олімпійським, вона і позиціонувала як шоу. І шоу на власних правилах. Я думаю, що штаб Зеленського був в шоці, коли Порошенко відповів достатньо швидко та, і сказав, що стадіон так стадіон, ну без проблем. І вони почали панічно щось думати, як то перенести, тощо. Бо ну, ми всі розуміємо, що Зеленський, йому буде дуже важко грати на полі Порошенка. Бо він, ну, дійсно, він як шоумен, як артист, він має власний сценарій, за яким він грає. А такі от умови, які умови, навіть не умови, такі обставини, які можуть його вивести з рівноваги, так, він їх буде всіляко оминати. Плюс 19 число – це два дні до дня виборів, та, це фактично останній день перед Днем Тиші. І, власне, 19 числа Зеленський може або вистрілити всіма своїми козирями, викласти все, тобто там професійну команду, тощо, отримувати дуже багато підтримки і, власне, там, можливо, перемогти на виборах. Або він може дуже сильно себе показати як поганого політика, тощо, але вже ця перерва в два дні всього, перед, навіть один день перед днем голосування, вона вже, власне, нічого не змінить. І так, він, можливо, втратить рейтинги, але це не буде 10-15%. Це, можливо, там 5-7% електорату, які відмовляться від цього кандидата. Якщо ми говоримо, наприклад, що молодь голосувала нераціонально за Зеленського, бо він шоумен, в обличчя тощо, то хіба люди, які голосували, наприклад, за Порошенка, так, які основні лозунги якого це армія, мова, віра, ну, а віра по факту є ірраціональною, так? Ну, тому цей ірраціональний вибір, він є щодо всіх кандидатів, та підтримка будь-якого кандидата в Україні, на жаль чи на щастя, вона є ірраціональною. Чому ж молодь прийшла проголосувати саме за Зеленського? Бо це, по-перше, попит на нове обличчя, так, як він себе позиціонує. Тут неважливо, які сили його підтримують чи не підтримують, але все-таки ця людина нова в українському політикумі. І він себе так бачить, він себе так подає, і дуже багато людей його так сприймає. Так, ті, хто більш критично ставляться до політики, наприклад, то вони скажуть, що ну камон, це людина, там, яка підтримується таким-то олігархом, з такою-то метою. Ну, це не є нове обличчя. Але для більшості це всім відомий ведучий, актор, так, людина, яка має величезну свій величезний медіапроект «Квартал 95», який дійсно є монополістом в певній мірі в українському медіапросторі. І ну, це логічно, що люди прийдуть голосувати за нове обличчя, тим паче, коли це нове обличчя умовно старе. Ну, такий каламбур виходить.